Вітаю вас на каналі Бонсай Україна. Сьогодні я продовжу роботу з фікусом, який буквально рік тому був висотою 3 метри, зараз же висота його 2 метри. І сьогодні я буду виконувати досадку одного дерева, яке я фактично укорінив від цього ж фікуса, і заплітати його знизу. Дерево непогано почувається, ростуть гілочки від стовбура. Вище ще продовжують укорінювати частини дерева. Але зараз я хочу досадити ось тут ще одне дерево. Тож приступаю до роботи. Для досаджування буду використовувати цей фікус. Забираю з нього мох. Обкопую по периметру. І дістаю з горщика. Коренів досить багато. Це добре. Мох, у якому укорінення було ще тут. Але корені вже вийшли далеко за межі цього самого моху. І росли досить сильно горизонтально, тому що я посадив його у великий горщик. Тож, якщо ви хочете формувати класну кореневу систему бонсай, особливо важливо посадити в правильний горщик, щоб корені могли рости. Бо з одного боку зручніше садити в невеличкі звичайні горщики, типу квіткових, вони займають менше місця, але у них корені закручуються. І в майбутньому вам доведеться щось робити з коренями. А якщо ви садите у широкий горизонтальний горщик, дерево у вас займає більше місця, на початковому етапі це ніби незручно, але корені, дивіться, ось такі виходять. При звичайній пересадці я би, можливо, не розкопував повністю всі корені, але це перша пересадка після того, як відокремив дерево. І тут потрібно знайти пеньок, який залишився від старого дерева, і відрізати його. Ось так. Далі я розкопувати не буду, оскільки буду садити це дерево не як самостійний бонсай, а як частина більшого дерева. Тож я відрізаю цей пеньок, який вже не потрібен. Тут я коренів не бачу, але зараз зазвичай я би залишив ще почекати, але зараз я розмотаю, подивлюся, чи в принципі там щось росте. Потенційно я готовий відрізати ось тут, щоб ця гілка була стовбуром. Чесно кажучи, тут тільки маленькі корінчики починають зароджуватися. На самій-самій початковій стадії. Я, мабуть, залишу. Якщо воно пустить корені, я відокремлю цю частину. Якщо ні, просто пізніше відріжу як просто гілку, та й все. Так, отже, дерево готове до посадки. Використовувати буду цю гілку. Вчора я планував, що я досаджу гілку паралельно ось цій, ось у цьому місці. Але тут прокинулася брунька, якої не було. На дереві, на якому, на нижній частині немає гілок.
І тому я не хочу, при тому, що вона росте не дуже добре, і виходить, що вона буде співпадати по висоті плюс-мінус з цією гілкою. Тобто одну з них треба було б прибирати. А я фактично дерево хочу досаджувати заради цієї гілки. Тому я обираю іншу позицію. Тут також було б гарно приплести, але тут також є гілки. І мені не дуже вигідно з цього боку садити. З цього ж боку виходить, що гілок зовсім немає. Тому я буду садити і, мабуть, попадати ось у цей пас. В принципі, можна і в цей ще. Ну, зараз, мабуть, буду приціл брати сюди. Тож, тоді я прибираю з цього боку мох. Я не виконую повноцінну пересадку. Тут є класний корінь потужний. Зараз я відкопаю. Я пам'ятаю, що верхню частину я закопував для того, щоб захистити верхні корені, але саме тут, близько до стовбуру, начебто не було коренів. Але я можу помилятися, бо, в принципі, час пройшов вже. Ага, тут є ще один потужний корінь. І тут, до речі, є також потужні, гарні корені. Тут є якраз стяжка дротом. Є молоді корінчики, бачите, білий. Є корені, які просто померли. Так, я, мабуть, приберу цю стяжку. Сподіваюся, що дерево не впаде. Зараз треба зрозуміти, можливо, я зможу під ці корені опустити кореневу систему нового дерева, яке я хочу досадити. Так, ще є корені, які пропали. Так, зверху корені засохли. І я розумію, що верхню частину ґрунту я об'єктивно пересушив. Причому пересушив її після того, вже як заніс дерево у квартиру. Бо на вулиці з поливом складності нема, просто дощиком поливаєш все дерево, а в квартирі це дерево досить складно носити у душ, і тому я думаю, що я пропустив цей момент. Так, цей корінь, при тому, що він якби потужний, він не росте. Хоча живий. Так, залишу його, можливо, він пустить молоді корінчики. І тут ще один корінь помер.
Так, думаю, от в цьому місці коренів пропало дуже багато після пересадки. Тому буду поливати найближчі поливи дерева з укорінювачем. Отже, беру дерево. Розташовую його. До речі, може зараз. Відчуття, що цей корінь також мертвий, на жаль. Трохи сок по ньому йде, але по факту у харчуванні дерева, мабуть, він участь не приймає. Тож я його прибираю. Так. На прикладі цього дерева ви можете дуже гарно побачити помилки. От я вважаю топовий спосіб убити бонсай – це не доливати. Тобто, щоб корені засохли. Якщо у вас добре дренований ґрунт і ви не доливаєте дерево, воно сохне і пропадає. Прибираю цю гілку, вона мені заважає наблизити дерево максимально до іншого. А тут пеньок трошки обрізаю. Так. І оброблю це садовим варом. А тепер це дерево. Мабуть, якщо навіть це дерево буде укорінюватися, то ось цю частину я приберу. І так мені простіше досадити. Отже, обираю цей рівень ґрунту. Фактично рівень ґрунту у горщику основному. Хотів би не обрізати такі корені, але вони реально мертві. Це пояснює, чому дерево активно не росте.
Задача номер один у мене буде наростити кореневу систему якісно. Так, і пущу цю гілку трохи далі, щоб вона поки що не заважала. Так, отже, дерево посадив. Зафіксував. І зараз закопую корені. До речі, я, мабуть, використаю цей дріт, який тримав дерево, і зав'яжу його про всяк випадок. Дуже сильно затягувати не буду. І тепер під низ підсовую землю. Потрібно ці дроти опустити, щоб їх було не видно. Так. Ось так, пересадку я завершив, і тепер накладаю мох для того, щоб при поливі землю не змивало. А тут, до речі, можливо, трохи опущу рівень ґрунту. Ось так. І обрізаю сухі корінці. Ось так і розкладаю
Трошки зменшу об'єм ґрунту. Розкладаю мох. При поливі буду його притискати. Отже, у цьому відео я досадив ще одне дерево і фактично додав нову гілку в потрібному мені місці. Пізніше або обріжу верхівку, або приберу повітряну відводку і обкручу це дерево навколо стовбура. Це де чи за якийсь час це дерево зростеться з основним стовбуром і буде частиною дерева. Також побачив деяку кількість сухих коренів, обрізав їх. І буду більш інтенсивно поливати, щоб інші корені розвивалися. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі у наступних відео. Бачите, вода з краю залишається. Потрібно робити паузу при поливі. Але весь об'єм ґрунту ще не пролився. Тому я декілька разів зроблю зупинки, щоб верхній шар ґрунту, особливо перліт, не стікав у каналізацію. І разів 5 пролью, тому що тут горка, а з горками завжди полив відбувається гірше. Але треба пролити всю землю, щоб вона була мокрою всередині. І поливаю крону відповідно. Крону, стовбур, фікусам це подобається.